за Спокойтесь, у нас нормальная сессия, еще будет и дальше.
будемо пояснювати, що нам робити. І мене, так. Будете? Ну, прийде. Так виграйте вибори. Виграйте вибори, ми послухаємо. А при чому тут виграєш вибори? Ви для людей працюєте. Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Що ти робиш? Позор, то сколько ты на выборах набрал? Ты на выборах набрал, так что? Ты царь и бог! Мы не вожал. Так при чем тут выборы вообще? Я старше, вообще на выборах не вожал. Я слава богу, не там не было до допа депутата. Ще раз ставлю пропозицію Юліана Матвійчука, фракція «Свобода», за те, щоб виключити з порядку денного питання номер 9, номер 10, номер 11, номер 14.